Вітаю вас на моєму каналі. Всім доброго ранку, чудового дня, чудового настрою. Канал мій називається «Соняшники Sunflowers». Сьогодні хочу вам показати лише прокручені панечі. Такі вони красиві квіточки. І розквітають, відкриваються лише зранку, лише коли є сонечко. Ось зараз сонечко на них світить, і вони відкриваються. В залежності від того, де вони ростуть, вони можуть бути фіолетові, блакитні або білі. Я вам покажу два види. Вони всі з одної насінинки, а різні квіти. І полюбляють вони закручувати квіточка лише з краю, лише там, де вони відпустили, і вони люблять закручуватися. Ось вони отак повзуть. І чому їх назвали паничі? Мабуть, тому що вони ведуть себе як паничі. І показую другу квіточку. Вона йде в діаметрі в два рази більше, ніж та фіолетова, з такої самої насінини, але росте на другому місці, там, де більше сонця. Зранку ось вона розквіла, ось друга квіточка. І коли вона відцвітає, на слідуючий день вона стає ось такою. Я тут залишила пеньок, я вам показувала, намалювала, була на пеньку квіточку таку. І навколо цього пенька я посадила навесні насіння кручених паничів. Ось таким, отакою вазою вони розрослися. І хочу показати, як вони, коли там, де я не хочу, щоб воно, я його просто обрізаю. І буде квіточка тепер ось тут. Такі розговорчиві у нас сусідські собаки дуже-дуже люблять прийняти участь скрізь. А тут у мене, друзі, теж мій помічник. Ось таким чином вони пускаються. Зараз покажу вам здалечині, що вони розпускають свої вуса, от, як пазури. І насправді як пазури. Зараз покажу ближче. Тут ми посадили вишню. І тут, де я побачила, я відриваю. А ось тут не встигла побачити. Подивіться, як вони його закрутили гілку. Схватили миттєво. Хоча я дивлюся кожний ранок. Схватили миттєво, закрутили. Хотіла сьогодні повбирати. Воно так тут закручено, що треба зараз піти, взяти ножиці і обрізати. Ось аж де оця гілочка вишні. Як міцно вони його закрутили. І далі. Вони скручуються, якщо немає що обкрутити, вони скручуються одна з одною. Ось. А квіточка буде лише на кінці. І насіння. Ось вони цвітуть буквально ранок. Оце сьогодні зранку ми квіточку побачили. Це вчора була зранку квіточка, і вона вже починає зав'язуватися на насінинку. Ось таким чином вона зав'язується на насінинку. Така кругла,
Кругла насінинка. Насіння можна не збирати, воно потім відкриється і саме упаде. Отаке насіння. Далі воно відкривається. І саме висипається на землю. Тобто це квітка багаторічна. Вона сама себе тут у мене росте хризантема, і вона висока. Я її залишила і дозволила паничам обкрутити. Тепер мені її не треба підв'язувати. А це низька хризантема. Вона в мене чудовим букетом росте. І вже скоро будуть квіточки. Чорнобривці зараз такі чудові, їм все подобається. Насіння візьмемо. І ось таке насіння. Друзі, підписуйтесь на мій канал, хто ще не зі мною. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую тим, хто зі мною. Гарного дня, чудового настрою. Добра, краси, миру та добрих людей поряд.